День добрий. 22 лютого українські націоналісти провели в Києві досить таку масштабну і потужну акцію, яка в мене, наприклад, особисто два відчуття основних викликала. Одне з них – це тривога, а друге – здивування. Чому тривога? Тому що, ну, навіть по підрахункам Національної поліції, в акції приймали участь від 5 до 7 тисяч чоловік. А ми знаємо, що націоналісти – це люди мотивовані, люди рішучі. Та і, в принципі, от та акція, яка була під стінами Верховної Ради і ще досі згадується, суспільство її ще не забуло. А чому здивування? Тому що організаторами акції стали Всеукраїнське об'єднання «Свобода», партія «Правий сектор» і Національний корпус – це політична частина Азова. І знов-таки з нашої історії навіть ті політичні сили, які знаходяться по одну сторону барикад, досить рідко об'єднуються. Згадати останні вибори до Верховної Ради, багато чуток ходило про те, що «Правий сектор» і «Свобода» підуть одним списком, але в підсумку цього не було, не відбулося. А в даному випадку ці три партії разом організували ось таку масштабну акцію. Є в студії учасник акції протесту, голова Одеської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Павло Кирилов. Кириленко Павло, і вам день добрий. Вітаю. Підсумок акції – це ультиматум владі. От які основні пункти, що націоналісти вимагають від влади? Ну, по-перше, дійсно, ми спостерігаємо вже фактично 3 роки бездіяльність влади в напрямку реформування і зміни України на ті принципи, на той орієнтир, заради якого, власне, і відбувся, і стався в Україні Майдан, і перемогла революція гідності. Цей марш, це марш гідності, символізував, що сьогодні націоналісти остаточно визначилися, що з тими представниками, які сьогодні засіли в Верховній Раді, в адміністрації президента, безпосередньо сам президент. Це сили, які насправді просто зманіпулювали суспільством, зманіпулювали настроями проукраїнськими, патріотичними, державницькими. І сьогодні просто продовжують, користуючись тим, що у нас відбувається війна, вони продовжують паразитувати на тлі українського народу, вони продовжують направо і наліво розпродавати українську землю, українські державні інтереси. Наші сьогодні стратегічні підприємства хочуть продати з молотку під час війни за безцінь. І сьогодні для нас остаточно, що нічого не зміниться, поки не створиться, не об'єднаються здорові патріотичні сили в єдиний кулак. І дійсно, от таким шляхом, шляхом ультиматуму, це як перший крок, попередній, не почнуть діяти. Це була попереджувальна акція. Ми, по-перше, показали, що ми націоналісти, ми готові, ми маємо можливість об'єднуватися. Ми можемо між собою домовлятися заради головної мети. До речі, я проведу паралель, якщо брати 12-й рік напередодні виборів, а потім напередодні Революції Гідності, була теж об'єднана опозиція, і наша «Свобода» спільно з, там, ви пам'ятаєте, «Удар», «Батьківщина» теж робили певні дії, в тому числі організовували Майдан. Так от тоді це об'єднання було об'єднання проти. Це було проти режиму Януковича. А нинішня ця наша коаліція наших націоналістичних організацій – це об'єднання за. Це об'єднання за сильну українську державу, це за перемогу України у війні, за те, щоб вивести Україну нарешті на достойний рівень в міжнародній політиці, для того, щоб з нами почали рухатися. Для цього потрібно проводити гнучку, вірну і мудру от давайте політику до міжнародної, зовнішню. Да, щоб проводити міжнародну політику, треба ще прийти до влади. Але звичайно, тут я зрозумів головне, що ті партії, сили, які були колись союзниками на Майдані, проти, да? Так. От те, що ви сказали, сьогодні визначилися, і вони йдуть в жорстку непримиренну опозицію до сьогоднішньої діючої влади. Можна так сказати? Сьогодні ті, які були проти під час ви були 13-го. Разом, да? Ви були разом там з тими, хто став Народним фронтом, з сьогодні «Батьківщиною». Сьогодні вони є влада.
Так. Сьогодні вони... А ви визначили, що ви йдете до них в жорстку опозицію. Ми йдемо до них в жорстку опозицію, і наші вимоги – це ніяких загравань з ворога, ніяких особливих статусів Донбасу і так далі до того моменту, поки не буде встановлена українська влада на територіях окупованих. Тобто потрібно або чітко визнати, що ті території окуповані, відповідно у нас ворог стоїть перед носом, так, на кордоні. Або дійсно вирішувати цю проблему, але вирішувати тільки через звільнення цих територій. Так, можна проводити вибори, так, можна різні варіанти врегулювання цієї ситуації розглядати, але тільки в тому випадку, коли ця територія буде звільнена від окупаційних військ. Це знов-таки, треба один прийти момент до влади. А от давайте інше. Ви висунули ультиматум сьогодні владі, так? Да? Сказали, чого хочете, кажете про те, що ні там продажу землі, так, ні приватизації і так далі, і так далі. Підприємств, які сьогодні грабіжницьким тарифом, да, про продати, це йдеться, звичайно, мова. Це є. А тепер скажіть мені, а що буде, якщо влада на цей ультиматум не відреагує? Там є досить жорсткі заяви, да, одну з них от я прочитаю, це Олег Тягнибок, главком його цитує. Наш ультиматум – це червона лінія, яку не має права перейти влада. Українці більше не терпітимуть, якщо влада перейде червону лінію, то вона повинна розуміти, що її історія політичної діяльності завершується ще гірше, ніж у режиму Януковича. І вони ще будуть благати нас усіх, щоб ми дозволили їм закінчити так, як закінчив Янукович. І ще от Андрій Тарасенко, голова правого сектору, сказав про те, що ми можемо використовувати все, тому що за нами правда і за нами народ. Тобто ви збираєтесь шукати вихід не тільки в політичному, правовому полі. Ну, ви дуже вірно на початку зазначили про величезну кількість учасників цієї акції. Маршу гідності 5-7 тисяч – це офіційна версія, насправді людей було понад 20 тисяч. І дійсно націоналісти – це єдина на сьогоднішній день, знову ж таки, залишилася політична сила, політична ідеологія, яка здатна вивести таку кількість людей на вулиці, не проплачених, не за гроші. Ми пам'ятаємо, як минулого року восени були спроби організації там якогось там Майдану. Фінансовий Майдан, Майдану, да, так, біля банку там національного були. Відповідно, так, було оголошено про спробу плану Шатуну і так далі. І ми бачимо, що ніхто насправді не здатен сьогодні підняти людей. На це здатні сьогодні українські націоналісти. Ми здатні зібрати людей, але ми також маємо холодний розум, і ми маємо в своїх рядах дисципліну. І, звичайно, якщо ми навіть таку кількість людей, які пройшли фронт, молодих людей з адреналіном в крові, але тим не менше ці люди дисципліновані і ніколи не будуть робити ніяких зайвих кроків. У нас є відповідальність перед тим, що відбувається в державі. Ми чітко усвідомлюємо, що йде війна. І, звичайно, це сьогодні нас змушує свої сили стримувати, і в тому числі стримувати енергію українського народу, який насправді теж готовий вибухнути. І достатньо лише дати сигнал, і люди вийдуть, і люди цю владу знесуть, насправді. І тому дійсно ми говоримо про ультиматум. Влада повинна для себе нарешті схаменутися і зрозуміти, що далі так знов, так не приймає, не припустимо, влада цей ультиматум. Якщо влада цей ультиматум не приймає, то... Там же один з пунктів є розпуск Верховної Ради. Звичайно. Андрій Білецький, який зачитував ваш ультиматум у Верховній Раді, да, одним з пунктів сказав, що ця Верховна Рада має саморозпуститися. Ми себе можемо контролювати, ми можемо контролювати своє членство, і ми будемо діяти, якщо ультиматуму цього влада не буде виконувати. Але ми будемо діяти так, щоб це не нашкодило українській державі. Тому що, ви знаєте, під час війни теж сьогодні стояти, як це робить сьогодні українська влада, нічого не робити, як я вже говорив, до речі, на міжнародному фронті дипломатичному. Ми сьогодні бачимо, в якій ситуації опинилася Україна. Сьогодні вже з Україною в світі не хочуть рахувати. Сьогодні готові проблеми України, в тому числі з конфліктом, з війною з Російською Федерацією, вирішувати в межах наддержав. Тому що українська влада себе проявила як абсолютно нікчемна. Бачимо політику нашого президента, який замість того, щоб дійсно якусь мудру проводити
дипломатичну політику в першу чергу з партнером основним сьогодні, це Сполученими Штатами. Він що зробив? Він поставив, робив ставку на кандидата в президенти від демократичної партії Хіллари Клінтон, навіть вкладався в фінансово в її виборчу кампанію. Крім того, проводив тут маніпулятивні його засоби масової інформації. Через вказівки з Банкової проводили маніпулятивну кампанію, навішуючи ярлики на одного із кандидатів в президенти, зокрема того Дональда Трампа, який став через Манафорта, який був одним з керівників кампанії. І інші було дуже багато різних. Та згадайте будь-яка новина, яка стосувалася. Демократичні сили теж по-різному ставляться до українських націоналістів. І я думаю, що націоналістам ще важче буде розмовляти з світовим співтовариством в силу того, що є достатньо згадати відносини з Польщею і заяви, і, як Качинський сказав, що з Бандерою в Європу ви не підете. Це теж правда. Це ті ж самі, от знаєте, це так само ті самі ярлики, про які я говорив, згадуючи політику українських засобів масової інформації напередодні виборчої кампанії в Сполучених Штатах Америки. Польська сторона, сьогодні польський уряд, в тому числі ця партія «Право і справедливість», де Качинський є головою, вони чітко усвідомлюють необхідність налагодження і побудови найкращих стосунків сьогодні з Україною. Але часом деякі журналісти на вимогу певних кіл, певних замовників, виривають з контексту певні тези, фрази, і потім тиражують їх масово, а потім вимагають від української сторони реагувати на ці слова. Насправді, це говорив Качинський в Польщі, якби він був, наприклад, в Києві, він би ніколи, я просто переконаний, не дозволив собі таких речей казати. Президент Ізраїлю говорив про щось подібне і в Києві, це теж правда. Це окрема. Навіть у Верховній Раді. Це окрема тема. Давайте щодо президента. До неї. Але це тут цікава сама маніпуляція і технологія, що дійсно сьогодні немає, напевно, на сьогоднішній день стосунків в Україні кращих, ніж з Польщею. І саме це робить причину. Але і проблем немало виникає, да? Ну, звичайно, у нас складна історична історичний ґрунт і без цього. Волинські події, чи якісь але там ці марші Орляту. Але ці всі питання можна обійти, тому що є головні стратегічні завдання. Давайте повернемося до країни. Да? Напередодні вашої акції в Києві була теж досить така гучна акція блокадників. Да? Тих людей, які блокують торгівельні шляхи з окупованою територією. От ви до цієї акції як ставитесь і чому там не було ваших представників? Ми виступаємо за, звичайно, повну блокаду Донбасу. Наші депутати. Тобто ви з ними в цілях згодні? Да? В цілях, звичайно. Да. Це так, і причому ці наші цілі були оголошені з самого початку війни, ще в 2014 році ми чітко заявили, що має бути визначено ці території Донбасу як тимчасово окупованими. Відповідно, коли це визнається, то повна ізоляція, блокада, ніякої торгівлі. Відповідно, так само повністю якісь джерела енергетичні. Говорили, що треба розірвати всі дипломатичні відносини з Російською Федерацією. Да, це теж є. А давайте я прочитаю, у мене, правда, на російській мові я збираю, але тим не менш змісто залишається. Значить, це «Українська правда» цитує Андрія Білецького, який виступав від імені протестувальників у Верховній Раді. Значить, нардеп Андрій Білецький обратився від імені українських націоналістів к Верховной Раде и власти в целом с требованием разорвать дипломатические связи с Российской Федерацией и ввести действенный механизм импичмента президента. Мы, украинские националисты, объединяем усилия для того, чтобы противостоять вооруженному оккупанту на Востоке и финансовому диктату Запада, но главное для того, чтобы уничтожить эту власть, которая по ошибке называется украинской. По его словам, президент, правительство и большинство парламента приватизировали и распродают Украину. Кучка миллионеров
и миллиардеров фактически узурпировала всю власть в стране. И я вам обещаю, что, говорит Белецкий, что если вы не решитесь это выполнить, имеется в виду требование, ультиматум, у нас хватит смелости, силы и решительности самораспустить эту Верховную Раду. Поверьте, мы это сделаем. Мы собрались для того, чтобы начать борьбу за власть, за то, чтобы она была не воровская, а украинская, подчеркнул депутат. Да? Вот це вимоги, які, ну, частина. Це вимоги, і це вимоги Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вже не перший рік після 2014 року ми заявляємо про необхідність розпуску Верховної Ради. Добре, і тут є блокада окупованих, да, територій. Тому чому ви не були разом з тими, хто в ці дні протестував в Києві, представники блокадників? Тому що це «Самопоміч», там очолює, це ваші конкуренти, і тут знову починається ми політика. Ми діємо різними методами. «Самопоміч», ну, де ви там бачили «Самопоміч»? Депутат від Семенченко там, який від «Самопомочі», ну, давайте не плутати. Єгор Семена, Соболєв, да, Семена теж Семенченка в свій а час потім «Самопоміч». Казали, що вся фракція їздила от підтримувати. За рахунок чого такі, скажімо так, олігархічні проєкти, тимчасові, як «Самопоміч», як партія Ляшка і інші, в тому числі «Народний фронт» та і той самий БПП, пройшли в Верховну Раду. Саме тому, що в 2014 році вони взяли до своїх списків відомих комбатів, журналістів, громадських діячів, волонтерів. І таким чином нібито дали сигнал суспільству, що, ну от дивіться, от раніше тільки партія «Свобода» вела в стіни Верховної Ради чистих політиків, не олігархів, не заангажованих, які не мають бізнесу, не мають злочинного минулого, темного і так далі. А тепер і ми такі. От подивіться, у нас же є Семен Семенченко, і можна перелічити цілий ряд різних там фігур. Але різниця в тому, що ці фігури, як і той самий Семен Семенченко, це просто люди, яких використовують політичні проекти, технології і в тому числі олігархічні групи. Тому, звичайно, нам з ними не по шляху. Сьогодні, я ж кажу, вже не той час, коли треба в Україні піднімати якісь протестні рухи проти. Сьогодні потрібно піднімати за. А за потрібно йти лише зі своїми ідеологічними союзниками, з якими фактично немає ніяких розбіжностей в ідеологічних питаннях. От такі є дійсно сьогодні національний корпус і правий сектор. Ідеологічно ми фактично з собою представляємо моноліт. Це спільна ідеологія, спільні базові цінності. У нас є різниця в наших практичних якихось речах. У нас є структурна різниця. А це означає, що ви зараз от об'єдналися, що ви всі разом в разі дочасних чи чергових виборів підете одним списком до Верховної Ради? От можна вже сьогодні таке сказати? Таке може бути. Звичайно, мова не йде про створення єдиної політичної партії. Це складно і це насправді якраз не потрібно. Але узгодження дій, домовленість, узгодження округів. Знову виникає питання, ви трьома потоками підете, чи обговорюєте про те, щоб створити єдиний список? Ну, поки немає, ми не знаємо, які будуть вибори, за яким законом і коли. Звичайно, поки проговорюються лише теоретичні якісь можливості, і, звичайно, можливо сформувати єдиний політичний блок або спільний список. Це ми не виключаємо. Можлива така, звичайно, річ. Да? Ви оцей ультиматум, да? А там є якісь строки, там же є конкретні речі, да? Розпуск Верховної Ради, умовно кажучи. Ви який термін дали владі для того, щоб це виконати? От скільки будете чекати? Місяць, три, п'ять, може до чергових виборів? Ну, ми не догматики, і ми діємо по ситуації. Ми подивимося, як буде розвиватися ситуація. Знаєте, не можна прописувати дійсно, коли у нас в країні складна ситуація, коли ситуація змінюється щодня, щосекунди. Ситуація змінюється як в Україні, так і в світі. І тому якісь терміни, строки і терміни визначати, ну, сьогодні це не є політична грама. Так, тут ви... Добре, ви виступаєте за дочасні вибори до Верховної Ради, правильно так. Я розумію? Да? А на що ви розраховуєте? Що, на ваш погляд, можуть змінити дочасні вибори сьогодні? Сьогодні вибори можуть змінити розклад у Верховній Раді. Сьогодні для всієї, ну, для всіх здоровомислячих людей абсолютно очевидно, що Верховна Рада продукує не ті закони. Що сьогодні уряд сформований теж не за тим принципом і не з тих людей, які мали би
представляти саме інтереси української нації, а не інтереси якихось транснаціональних корпорацій або інших країн, як, на жаль, відбувається сьогодні. Так от, сьогодні вибори – це сформувати можливість нову більшість, або принаймні нову опозицію, принаймні дієву опозицію. Ви соціології більш-менш довіряєте? Дієву опозицію ніколи не довіряли і не збираємось довіряти. Це соціологія, це брехня і маніпуляція. Любі соціологічні фірми, на ваш погляд... Звичайно, ми користуємося своєю власною соціологією. І за вашою власною соціологією ви можете створити якусь нову якісну більшість? За нашою соціологією, при можливості об'єднання здорових націоналістичних сил, ми можемо створити не лише потужну опозиційну фракцію, а можливо навіть і більшість в парламенті для того, щоб навіть приймати участь у формуванні уряду. Соціологічні фірми, я особисто їм довіряю, завжди цитую, це Київський міжнародний інститут соціології і Центр Разумкова. Так от вони кажуть, що якби вибори відбулися в кінці, дочасні до Верховної Ради, в кінці 2016 року, то 19,1% виборців проголосували б за Батьківщину, 13,2% за блок Петра Порошенка, 10,1% за опозиційний блок, 9 за радикальну партію Ляшко, 6,1 партія громадянська позиція, 6% самопоміч, 5,5 всеукраїнське об'єднання «Свобода», а Центр Разумкова взагалі вам дає 3,1. З яких з цих партій, які я перелічив, крім «Свободи», ви готові об'єднуватись в більшість або в здорову опозицію? З жодною. І ви, як розумний журналіст, ви ж теж повинні розуміти, що саме соціологічні опитування, вони формують громадську думку, саме впливають на вибір людей, тому що люди фактично зомбуються цими от різними опитуваннями. І довіряти їм ні в коєму разі сьогодні не можна. Дуже багато прикладів. У 2009 році Всеукраїнському об'єднанню «Свобода» під час перевиборів до Тернопільської обласної ради так само пророкували на межі 5%, але «Свобода» тоді здобула 35%. Так само було і в 2012 році, коли нам, можливо, давали десь 5%, не більше, а «Свобода» здобула 12%. І це очевидні речі, які маніпулюють свідомістю людей. А партії, які ви перелічили, минув той час, коли ми будемо об'єднуватися з такими політичними проєктами, які суперечать нашій ідеології. Дивіться, от ви кажете про те, що сьогодні, в тому числі і Всеукраїнське об'єднання «Свобода», представляє чаяння народу, да, що сьогодні народ вас підтримує і готовий піти за вами. Але ж ви ж розумієте, що не зовсім це правда. Націоналістів в тому числі... Говорите про ярлики. Звичайно, через дискредитаційну кампанію, навішування ярликів націоналістів. Одне опитування. Знов, Київський міжнародний інститут соціології. 54% жителів Одеської, Миколаївської, Херсонської областей згодні з твердженням, що в Україні націоналісти стоять вище за закон і переслідують мирних громадян. Це опитування КМІСу для детектор медіа. І тільки 26% цим не згодні. Миколаївський голова облдержадміністрації мене здивувало, але Олексій Савченко в одному з документів назвав область на 65% сепаратистською. І ще одна штука, главком. Тільки за 2015 рік українці в'їхали до Росії 4,4 мільйона разів, тобто 4 мільйона 400 тисяч. Протягом 9 місяців 2016 року на території Російської Федерації громадянам України було видано 134 тисячі дозволів на працевлаштування та патентів на здійснення трудової діяльності. За 2015 рік дозволів на працевлаштування в Росії видано 400 тисяч, у 2014 було 380, у 13-му, напередодні, 125,8. На територію Росії за 9 місяців 2016 року в'їхало 3,2 мільйона українців. От з цими трьома речами як бути тоді? Це ті люди, які підтримують вас і підуть за вами? Щодо думки про те, що націоналісти комусь щось диктують, так, або керують сьогодні українською державою, це, на жаль, теж негативний наслідок того, що під час революції, після Революції Гідності,
для олігархічних структур і різних політичних проєктів стало зрозуміло, що стала популярною ідеологія українського патріотизму, можна так сказати, ну, навіть з формами націоналізму. І всі політичні проєкти, навіть закінчуючи опозиційним блоком, вважали за потрібне в певній мірі проводити якусь націоналістичну риторику, яка сьогодні є досить популярна в суспільстві. Так от сьогодні оці перевертні, сьогодні оці фактично шахраї нечисті на руку політики, які дорвалися до влади, скористалися людьми, обманули їх і сьогодні керують Україною, вони в очах певного прошарку суспільства представляються націоналістами. Хоча це, звичайно, повна маніпуляція. Вони ніколи не були націоналістами, вони просто скористалися ситуацією, скористалися тим, що мають вони доступ кажуть, до засобів масової скажемо, інформації, вони кажуть, що мають вони гроші. Це теж. І, звичайно, вони себе показали, що от, дивіться, ми ж, ну, вони взяли наші програмні пункти, наші ідеологічні тези і пішли на вибори. І виграли за рахунок того, що вони дійсно мають можливість доступу до засобів масової інформації, до тих соціологічних структур, які проводять опитування і так далі. Сьогодні у нас, як і в цілому світі, за гроші робиться все. В тому числі замовляються рейтинги. І от таким чином сьогодні маніпулюється знову суспільною думкою. Але бувають випадки, коли це не спрацьовує. До речі, яскравий приклад – це президентські вибори, знову ж таки, в Сполучених Штатах. Всі вважали, що Дональд Трамп ніколи не переможе, тому що він консерватор, тому що він, як казали, екстреміст, націоналіст і так далі, але ми бачимо, що його підтримали. Тому націоналістичні тенденції, вони сьогодні поширюються по всьому світу. І от ця ідеологія, вона є потрібною, вона є суспільству зрозумілою, в цілому світі. А тут виникає і, звичайно, питання, в Україні. Чи прогресивна вона? Саме тому, що останні фактично 50 років світом правили соціал-демократи соціал-демократія та ліберали. І за рахунок того, що вони повністю дискредитували взагалі принципи свободи, принципи демократії, принципи вільного ринку, принципи цінностей традиційних перевернули з них на голову і пропагують сьогодні всьому суспільству здоровим людям, пропагують взагалі якісь аморальні речі, які ну просто люди вже не можуть сприймати. І саме це сьогодні викликає світ до оздоровлення, до очищення. І тому люди вибирають, звичайно, праві політичні ідеології. Це, звичайно, знову ж таки можливість для оцих нечистих на руку політичних сил маніпулювати. Сьогодні вже створюються свідомо і націоналістичні партії по всьому світу, які нібито себе називають націоналістами, хоча насправді це просто політичні проєкти певних корпорацій фінансових, структур сьогодні, і олігархів. От я сьогодні владі, в принципі, не дуже заздрю. Так? Тому що в країні війна. Є цілий ряд соціальних проблем, ще якісь речі. От я коли чую, в тому числі від вас, заяви, от коли Юлія Тимошенко каже, що вона хоче бути президентом, я розумію і вірю. Да? А коли ви кажете, справа в тому, що коли прийдете до влади, прийдеться вирішувати цілий ряд таких проблем. Да? Є прості речі, ми можемо взяти. От ви там вже в ультиматумі кажете, ви розпродаєте там власність, олігархи і так далі. А що робити президенту, коли олігархи – це люди, які наповнюють державний бюджет? От сьогодні по факту. І це пенсії бабусям. Да, сьогодні державний бюджет це наповнює працююча Україна. Середній клас. Ви отримуєте заробітну платню, ви ж знаєте, скільки ви податків, як людина безпосередньо, кожна людина сплачує податки. Безумовно. З трьох 200 мінімальна сьогодні зарплата. З кожної але людини щомісяця знімається близько, це десь вчора бачив, близько 1200 гривень. Відсотків ВВП і до кожна, 80% податків. Олігархи бути, як Свобода, так? В 2014 році пропонувала дійсно наповнювати бюджет. От давайте завершу. Да? Ви кажете з заходом МВФ, яке дає нам сьогодні гроші, і ми говоримо, що ми без них не обійдемося. Каже, що треба ринок землі. Що був. От ви виступаєте, кажете, не дай Боже продавати землю, а вони на цьому наполягають. Так? І виходить, а тут ще є одна штука така, якщо ми цим людям не дамо якийсь вихід і скажемо, ви наші вороги,
А ті ж олігархи – це потужня сила. Це люди, у яких працюють сотні тисяч, якщо не мільйони робітників. Не дай Боже, вони ці підприємства закриють, і що буде завтра? І цілий ряд питань виникає. От ви відповідально ці вимоги ставите? Чи це просто політичні? Да? Ми з цими політичними гаслами вийдемо. Частина людей це підтримує, а це будуть наші голоси на часних, на дочасних чи чергових виборах. Давайте по порядку. Міжнародний валютний фонд. Україна кожного року віддає боргів приблизно на 20 мільярдів доларів в Міжнародний валютний фонд і інші подібні структури. А бере 17 мільярдів. Тобто кожного року бере боргів менше, ніж віддає. Висновок: потрібна політична воля один раз віддати борги і більше їх не брати. А як це зробити? А треба просто зібрати олігархів і пояснити: друзі, це наша країна. Ви хочете далі тут працювати? Ви маєте підприємство, ви за 25 років добре, хтось там вкрав, хтось ще якимось методом заробив свій капітал. Ви маєте стратегічні підприємства. Так от, вибачте, але частиною вам доведеться поділитися заради врятування і спасіння нашої спільної держави. І далі ви будете мати можливість так само працювати. Ми намалюємо їм шляхи і їхню нішу, яку вони зможуть далі займати. Небезпечний шлях поділитися, забрати. Ми ж це чули. Ні, давайте не плутати і не підміняти поняття. Коли відбувалася експропріація, або коли на початку 90-х просто за безцінь скуповувалися стратегічні підприємства. Та з яких взагалі, це з якого дива підприємства енергогенеруючі, водорозподільчі, газорозподільчі знаходяться в руках олігархії. З яких це причин? Це фактично підприємства, які надприбутки дають надприбутки, згодні, і вони повинні належати. Погано. Вони повинні належати державі. Так що відібрати? Очевидно, тобто конфлікт? Ні, знову методів цивілізованих, яким чином можна примусити олігархів віддати вкрадені підприємства, які вони просто не мали права собі забирати. Це все регулюється законодавством. Давайте йдемо. Це буде безболісно, повірте. Це буде набагато безболісніше, ніж ми, як і далі, будемо, як ті наркомани, розумієте, кожного року десь позичати гроші на черговий кубік наркоти. Ні. Так далі ми не протягнемо. Оце дійсно руйнування держави. Ще а державу потрібно... одна цитата, українські національні новини, не фракційний депутат, але депутат, який представляє «Свободу», Андрій Ільєнко. У нас мінімум 100 народних депутатів, це неприкрита агентура Кремля, яка сидить у Верховній Раді і навіть не ховається. Крім того, Ільєнко заявив, що деякі міські голови великих міст відкрито займають сепаратистські позиції. От про великі міста, це про кого мав на увазі Ільєнко? Ну, мабуть, не мера Львова, там, я знаю, Дніпра, де Філатов. Про міст далеко ходити не потрібно. У нас з вами мер, який ще 3 роки тому ходив з георгіївською стрічкою. Зараз, так, знову протистояння. Зараз в інтернеті дуже багато є вже відео виступів Геннадія Труханова під час Майдану і після Майдану на Куліковому полі. Коли сьогодні міський голова каже, що Одеса – це Україна, що це ви не вірите. Що тут говорити, давайте в якісь такі дрібні приклади не скачуватися. Сьогодні президент має бізнес в Криму, має там ремонтний завод судобудівельний. Ну, так? Він не працює, сьогодні, про фабрику. Сьогодні він в має Липецьку фабрику. Сказали, так, що вона... так що ми будемо, звичайно, що казати про депутатів? Їх дійсно сотні. Їх дійсно сотні, і це теж є велика проблема, але яку можна вирішити? Дуже легко. Патріоти повинні прийти до влади з іншими цінностями. І ми маємо відмежуватися від нав'язування нам якихось чужого бачення світу, планів мирних врегулювань, які суперечать нашій національній безпеці.
Але ми повинні знайти відповіді на дуже складні питання. А ви, в принципі, на ці питання пропонуєте досить легкі відповіді. Так? Це наші, не наші. Так? От з цими дружимо, з цими, ці партії, ці партії погані. Ну я, як? Ну це вороги, це не вороги. Якщо людина має кілька паспортів, в тому числі паспорт і громадянство країни, з якою сьогодні ми ведемо війну, то тут абсолютно очевидні висновки для кожної здравомислячої людини. Я сховаюся за іншою цитатою Мочанова, і буде зрозуміло, що я маю на увазі. Зрозуміло, що є ворог. Та? От з ворогом ніяких розмов бути не може. Це ворог, його не можна переконати. Визначити, і так далі. Ворог. Але там, де людина думає трошки не так, як я, та? Може, в неї інші погляди, вона не за тих. Ми маємо розмовляти. Ми маємо доводити, що оцей вибір європейській країні – це можливість щось зробити, ну, краще, зробити іншу країну, ніж та країна, яка б залишилася в єдиній оцій сім'ї пострадянських країн під головуванням Росії. Потрібно прості, розмовляти, да, потрібно ми пояснювати. З нами історичний факультет закінчив. Є простий приклад, який очевидний – це Корея. Один народ, так? Який в силу там певних історичних обставин став поділеним на північну і південну. Північна з Радянським Союзом дружила Чучхе, там Кім Ір Сен і так далі. Південна з Заходом. Так, да? І сьогодні ми бачимо, да, що таке Південна Корея, як там люди бідні живуть. Так. І бачимо Північна, точніше, і бачимо Південну Корею, де ці всі сумасшедші там винаходи наукові і так далі, і так далі. А коли сьогодні ми бачимо ось це протистояння в країні, то можливо ще й така от штука. Це видання «Гордон», український блогер і волонтер Олексій Мочанов. Почему похищение Гончаренко вызвало хохот? Наверное, люди вспомнили похищение экс-министра молодежи и спорта Украины Дмитрия Булатова, избиение нардепа Татьяны Черновол, еще какие-то похожие похищения и покушения, и не верят, потому что каждый раз на выходе был выгодный объекту пиар-выхлоп с продвижением по службе и в общественной иерархии. И главное, чему я почав цитувати, главная проблема в том, что сегодня никого из власти и оппозиции не жалко. И власти, и оппозиции. Никого вообще. Они не вызывают ни сочувствия, ни сострадания, ни желания помочь. Даже у тех, кто за них голосовал. Вот це не страшно, коли люди скажут, да чума на оба ваши дома. Звичайно, мы живем в жорсткий час. И саме в цей час хтось повинен брати на себе відповідальність. От у вас прозвучало питання, дійсно, сьогодні не позаздріш владі, хоча сьогодні президент України збагатився за кілька років і став вже мільярдером, на відміну від тих статків, які мав 3 роки тому. Тобто складно, але, як ми бачимо, є люди, заради, які готові заради збагачення особистого, готові піти на все, на зрадження України, національних інтересів і в той же час на вбивство наших людей, наших солдат, які щодня гинуть, і ми пам'ятаємо, як гинули в котлах. Але сьогодні дійсно хтось має брати на себе відповідальність. І ми, коли створювалася наша політична сила, і коли я приходив в партію, і мої побратими, коли ми вступали в цей рух, ми шукали не політичний проєкт, в якому можна пошвидше реалізувати свої політичні амбіції, стати депутатом там місцевої ради або Верховної Ради. А ми це робили заради того, аби знайти ту політичну силу, яка дійсно має амбіцію змінити все в цій країні. І от недарма на Марші Гідності у нас головний банер був з гаслом «Все тільки починається». Так от дійсно, все тільки починається. От наразі ми консолідуємо всі здорові патріотичні сили навколо нашого об'єднання націоналістів. І все тільки починається. Павло, тепер ми вже боремося не проти. В 25 років різні політичні сили в Україні боролися проти. То проти режиму Кучми, потім проти режиму Януковича. А сьогодні ми вже боремося за. Тому що українці змінилися. Майдан Гідності переміг, революція перемогла. Люди перемогли на цій революції. І вже навіть та влада, яка раніше була або лівою, або проросійською, або там і так далі, ну,
в будь-якому випадку не українською, сьогодні вона себе б'є в груди і розповідає, що вони патріоти. Вам важливо, тобто, щоб тобто, вас люди тобто, зрозуміли. Шляхом еволюції, шляхом, не боялися. Шляхом, абсолютно вірно, шляхом нашої пропаганди ми зробили так, що сьогодні, знову ж таки, результатами цієї пропаганди нашого стилю життя і нашої ідеології знову користуються ті самі представники, які 25 років грабували і розпродавали Україну. От мені здається, що це добре. І тепер прийшов час... ходять на проукраїнські акції, та, одягають вишиванку. І мені здається, що це добре. Ми, може, не маємо від них вимагати, щоб вони вступали в свободу, в право... Що? Погано те, що це розчаровує людей. Люди-то не розуміють, ну, люди-то думають, що Порошенко націоналіст, ну є ж категорія людей певних, які думають, що він націоналіст, що Яценюк націоналіст, Гройсман націоналіст. От, на жаль, вони дискредитують своїми персонами, своїми діями, вони дискредитують правильні ідеї, правильну ідеологію, правильні принципи, так? І от в цьому негатив. І тому таких людей треба усувати. В будь-якому здоровому суспільстві. А дивіться, ви готові збирати олігархів, ви сказали, для того, щоб домовлятися, да, про якісь правила? Я взагалі казав шлях. Цим, ну, шляхом міг би піти і нинішній президент. Але він цього не зробив. Ну, я думаю, він теж їх збирає, про якісь правила гри вони все одно домовляються. Ну, звичайно, перекласти всю, весь тягар виходу із кризи і війни на звичайних простих громадян, на середній клас. Але домовитися сьогодні, от всі політичні сили, які стояли на Майдані, заради того, що от завершиться війна, якось знайдемо мир, тоді будемо розбиратися, хто кому політичний конкурент, вже сьогодні от ваші партії з цим не згодні. Ну, от коли припиниться війна, тоді якраз з ними домовлятися ми вже не про що не будемо, а будемо тільки їх карати. Їх буде карати український народ за ті їхні дії, які вони робили. От в цей час, коли Україна зазнала агресії, для мене карати Російської страшне Федерації. Слово, ну, інакше не можна, тому що ви бачите, до чого доведені сьогодні люди. Сьогодні я ж кажу, ви, людина отримує 3200 мінімальну зарплату, з них сплачує податків 1200 гривень. Це я не говорю про середній клас підприємців, які ще більше сплачують податків. А що сплачують олігархи? Я не впевнений. Набивають свої кишені. Ви ще скажете про якісь, ну, прості, що прийдуть націоналісти, і в мене одразу зарплатня буде не 3200, там, а 8900 і так далі. Ну, цього ж теж не буде, ви теж це розумієте. Нам треба згуртуватись з суспільством, зрозуміти... А питання ж не в тому, яка буде ваша зарплата, а що ви на свою зарплату зможете придбати? Питання ще про якість мої відносини з владою. Я б хотів би владі довіряти і хотів би, щоб я відчував, хай з помилками, там, з якимись труднощами, але що ми йдемо в одному напрямку і що це люди, які теж хочуть щось змінити в країні. Оце для мене важливо. Істина є в тому, що владі не можна довіряти, яка 10 років тому виступала за двомовність в Україні, а сьогодні декларує інші принципи. Ну, ми ж пам'ятаємо, ми промову, що Порошенко був один із засновників в партії регіонів. А мені, ну, людина може мінятися, це теж правда. Та, вона ж різна. Якщо відкрити інтернет, там до представників свободи теж питань і якихось розслідувань, звичайно, речей це більш ніж достатньо. Я хотів ще обов'язково спитати, от як свобода сьогодні відноситься до дій Надії Савченко? Ви її бачите своїм союзником чи опонентом? Це, от ми говорили про соціологічні дослідження, маніпуляцію громадською думкою. Те саме можна сказати про Надію Савченко. Людину розкрутили до рівня великої політичної фігури, але яка насправді не відповідає от всім тим критеріям, яким її якби представили. І суспільство абсолютно швидко зробило правильні висновки. Сьогодні навіть не потрібно говорити про Надію Савченко. Сьогодні всім все зрозуміло. І, ну, у нас є відповідні структури, які мають проводити певну політику, певні домовленості в напрямку звільнення заручників, полонених і так далі. І це повинні бути, звичайно, не депутати Верховної Ради, які без відома певних структур, Служби безпеки проводять там якісь зустрічі і так далі. Але, на жаль, сьогодні сама влада собі дозволяє робити нечесні речі, і, ну, от в результаті ми маємо такі наслідки. Я, в принципі, сьогодні, розмовляючи з вами, зрозумів, що
надалі коментувати політиків не буду. Є ваша точка зору, глядачі послухали, і хай роблять висновки самі. Але те, що я для себе розумію, от сьогодні хотілося б бачити, щоб головне слово для політиків була відповідальність. Країна сьогодні в такому стані, коли от як у лікаря не нашкодь. Оце мені здається головне. І зміни будуть не тоді, коли ви політики, що зміни будуть, коли ми зрозуміємо, да, викристалізуються наші інтереси, і ми почнемо якось діяти. У нас теж виникне якась позиція. От мені так здається. А те, що от найближчий рік-два ми точно побачимо, що відбудеться, чи ми почнемо виздоравлювати, да, країна, або от справді дуже лячно, що ми справді можемо от в тій пострадянській сім'ї залишитися в лапках братніх народів на дуже довгі роки. Спасибі вам. Спасибі. Відповідальність буде тоді, коли функцію еліти в державі будуть виконувати дійсно не політики, не олігархи, не шахраї, а дійсно еліта. Справжня національна еліта. Мені каже, здається, нам, народу, треба дорослішати і брати на себе відповідальність. Це дуже важко. Завжди ж не хочеться відповідати, не хочеться якісь рішення, а потім за них відповідати, але, от, здається, життя заставляє це робити. Спасибі. Дякую. Спасибі глядачам, які були з нами, і до зустрічі завтра.